8 флорбольних команд у категорії до 12 років виборюють путівки у наступну стадію розіграшу головної нагороди чемпіонату. Гравці кажуть, налаштовані рішуче, адже боротьба за вихід у плей-офф дуже напружена. Тренер нам дав грати в пас, установ грати в пас і більше бити по воротах і просувати суперника. Суперники теж сильні, але вони не такі, як ми. Тренер кожного колективу налаштовує гравців на перемогу та має свою тактику на ведення гри. Кажуть, головне не перемога, а єдність команди, адже чемпіонат України – це хороша підготовка до турнірів, які відбуваються за кордоном. Стараємося підтримувати дружню атмосферу в команді, щоб не було ніяких розголошень між собою. Тому що коли команда всередині має якісь суперечки, тоді команда просто руйнується всередини. Якщо команда, незважаючи на болі, незважаючи на поразки, незважаючи на пропущені голи, вони залишаться єдині між собою, тоді, звичайно, можна говорити про якісь результати. Принципових цілей перемагати в нас не стоїть, у нас стоять цілі здобувати маленькі перемоги особисті кожного з гравців. Це, я думаю, це зараз найактуальніше для них, для того, щоб в подальшому дійсно ставити цілі, щоб перемагати в великих змаганнях. Турнір загалом дуже хороший, тому що команди вже всі одного рівня, зал досить хороший. Насправді, тяжко предугадати тепер вже, хто виграє, тому що ми можемо бачити, що фаворити можуть програти і аутсайдери можуть виграти. Тому, я думаю, що як мінімум дуже цікавий буде цей тур чемпіонату. Після першого туру Вікторія собі забезпечила, по суті, вихід в плей-офф. І зараз на другому турі ми експериментуємо, наігруємо нових дітей, нові п'ятірки. І таким чином ставимо перед собою нові цілі. Дуже важливо, що на цьому турнірі, на цьому турі задіяно більше 30, навіть більше 40 волонтерів-батьків, які на добровільних засадах, розуміючи те, що це їхні діти, що це важливо, вони організовують цей тур. Боротися за вихід у плей-офф та головну нагороду чемпіонату України з флорболу у категорії U12 команди продовжать у третьому турі розіграшу. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.